70% Запорізької області вже майже два роки перебуває в окупації. Найбільших успіхів Сили оборони на Запорізькому напрямку досягли в червні-серпні цього року, коли звільнили 5 сіл області. Першим населеним пунктом, де після півторарічної окупації замайорив український прапор, була Новодарівка. Йду спочатку. Ну, відганяють ворога чи артою, чи мінами, мінамети. Потім ми йдемо, ну, щоб заводити хлопців, ми йдемо, дивимося, щоб не було пасток, щоб не було розтяжок. І тоді вже хлопці заходять і починають окапуватися. СВП, самогробний вибуховий пристрій, ворог дуже часто змінує після себе, особливо коли відходять і коли в них є час. Тобто вони мінують, ставлять всякі сюрпризи. Що навіть не кожен сапер може це розмінувати. Тобто це треба утилізувати на місці. На п'ятихатках у нас був такий доволі хороший успіх. Завдання наших воїнів – це, звичайно, робота маленькими групами на фронті. Так, наступ, він там завжди по книжці, по правильному йде там з підтримкою артилерії, великої кількості піхоти, бронетехніки, але є відтинки, де набагато легше пройти маленькою групою, скажімо так, тихо-не-тихо, як получиться, зачистити там якусь ворожу територію, якийсь окопчик, якийсь бліндажик, що полегшить рух суміжнім підрозділам Збройних сил України. Це в більшості нічні роботи на приладах нічного бачення, спеціальними засобами. Дуже було важко йти. Починаючи, ну, перші місяці, коли ми прийшли, ворог сильно тоді укріпився, адже він майже цілий рік працював на це все. Він і бетоном там заливав, і укріп позиції собі робив, тобто пристрілював територію. Він вже вивчав, як ми будемо наступати, кудою заходити будемо. І тобто він вже налаштований був на це, і місцевість вони вивчали. Ну, її вивчили, скажімо так, чесно, досконало. Ну і коли проводився наступ, важко було йти, досить важко було йти, але нас спасало те, що хлопці сильно були мотивовані. Запорізький напрямок – це найбільш замінований регіон, там, де ми працювали. Ми працювали з Харківщини, Бахмут, Солідар. На цьому напрямку це найбільш заміноване було. І були і розтяжки, і міни, і сюрпризи. Так що противник тут мінує і все мінує, що тільки можливо. Крім цих трьох населених пунктів, Сили оборони звільнили також села Левадне та Лобкове. За словами бійця добровольчого підрозділу «Легіон Свободи» Костянтина Денисова, крім замінованості території, складність у звільненні полягає в досвідченості ворога. Костяк їхнього групування в Запорізькій області – це кадрові підрозділи 35-ї і 58-ї загальновійськових армій. От, зокрема, приклад такий, нам тут протистоять підрозділи 42-ї мотострілецької дивізії. Це дивізія, яка брала участь в першій російсько-чеченській війні, тобто це більше 20 років тому. Свого часу цією дивізією командував Сергій Суровікін. Це той покидьок, який командував всіма російськими окупаційними військами в Україні. Тобто це досвідчені підрозділи, які пройшли там і російсько-грузинську війну, і російсько-сирійську. Наразі ворог не полишає спроб повернути втрачені території. Так, щоденно речник Генштабу ЗСУ Андрій Ковальов повідомляє про відбиті силами оборони атаки ворога на Мелітопольському напрямку. Кирина Галунова, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.